Він рубиться в танчики. Тобі війни мало? Мені війни мало. В общем, дивися, зараз я нахожусь тут в катці, а завтра я вже буду знаходитися там в катці. Стара касета крутить знову те саме. Ми лікуємо постійно глибокі шрами. Голос у радіо каже нам забудь. Нікуди пролягає наша довга путь. Вимкни нарешті це яскраве світло. Наше літо так ні разу не розквітло. Синтезатор виводить останній акорд. Ми пасажири, що не знайшли свій борт. Не впевнений, що ми можемо говорити, яке село. Відпрацьовуємо бойові порядки і реакцію на контакт, а також вогневу підготовку. Ці хлопці вже були на виходах, якщо так? Да, у них був веселий перший вихід, одразу на 48 суток. Ого, Це куди? В Такмачку. Мала Такмачка? На малу, да. 48 днів це, Ми там були. я так розумію, не планували 48 днів. Ну, Заходили нам на сказали, втечі. типа, до 2 тижнів, пацани, а там, типа, надо буде, 2 машини приїдуть, типа, ну, ніхто не приїхав. Кормять з допомогою НРК. Ну, як, тижні через 3 у нас з'явилася НРК і їжа, відповідно. А так було, звісно, трошки важко. Ми всі схудли. Я не зважувався принципово, щоб не впадати в депресію. Ну, було видно по пацанам, що вони схудли добряче. Ну, Лев до сих пор 85, мабуть, або в підсотку. Типа. А чи можемо говорити про те, що ви зробили в малій Токмачці? То можемо, тільки треба упражнення провести, а потім я вернусь. Давайте. Все, пішли, йдемо, сектора розібрали. Перезарядка! Всім привіт! Це «Український свідок». Я Вікторія Гнатюк. За кадром працює Марія Шевченко і ми на Запорізькому напрямку, про який зараз активно говорять. У цьому репортажі ви побачите те, що доволі рідко потрапляє у кадр. Ми попрацювали з бійцями сил спеціальних операцій, побували на підготовці до операції та почули історії, які складно вигадати. Про оборону Малої Токмачки, яка триває понад 1500 днів, російський полон одного із бійців та про те, як евакуювали тіла загиблих військових з іншого підрозділу. Ну, а щоб усе це не пропустити, підписуйтесь на наш канал, якщо досі цього не зробили, ставте ось так і поширюйте це відео. Для нас це дуже і дуже важливо. Ви були в Малій Токмачці, і це був ваш перший вихід в Малу Токмачку. Що відбувалося там? Скільки групи там перебували? Яке було завдання? Завдання було зачистити східні околиці Малої Токмачки. Група знаходилася там 48 суток. По предварительной информации, там находились предполагаемый враг, которого мы должны были обнаружить и ликвидировать. Группа разделилась на небольшие подгруппы и начала зачистку села. Врагов мы не обнаружили, только 200-х. Это плюс, это показывает, что все-таки какие-то успехи у нас есть, что не зря парни живут по 2-3 месяца на позициях, тратят свои лучшие годы жизни. И все-таки какая-никакая защита территорий присутствует. Даже если маленькое село, вторая армия мира взять не может. 26 апреля 2026 год. Окраине Малой Токмачки. Пидоры вот там 2 километра. В самом селе пидоров нет. Ну и села нет. Що взагалі ось за ці 48 днів ще відбувалося? Много чего. Нас обстреливали ежедневно с различных видов оружия. По расписанию это были 120-е минометы, с танка постоянно крыли нас артиллерия, FPV-шки к нам залетали, молния залетала. Много внутренних каких-то этих шуток было, приколов. Наприклад, У нас был дискошар. де ви вже там взяли? Да, мы нашли дискошар, у нас был в подвале дискошар, под которым мы танцевали. Варили чефир во время того, как нас обстреливали с миномета. Все в пыли, а мы варим чефир, слушаем Мусараева.
У нас была своя картинная галерея. Це що за картина? А мы понаходили медные картины, эти оттиски, и украсили нашу дежурку в подвале. У нас была предполагаемая дама, Белла, которая была между картин. У нас был ковер, самовар. Без таких вот каких-то мелочей тяжело находиться в таких условиях, так как постоянно идет какое-то внутренняя какая-то борьба со страхом. Ну, любой человек боится умереть, а так как ежедневно, ежечасно нас обстреливали с различного крупного оружия, шансы были очень велики. Если сдохнуть от FPV-шки, это никакой Вальхаллы, грустная, печальная смерть. Плюс у нас с самого первого дня выхода было как такое между собой правило, типа, кто сдох, тот лох. Никто не хотел быть лохом, все выжили. Летить як сумасшедший. Та вже зустріли. Стій, може він розвертатися буде? Лев, тікай! Давай, давай. Тут вона! Досить невелике село, яке тримається вже ось більше 1500 днів, власне, через що про нього почали так активно медійно і гучно говорити. Да. От що ти думаєш про це? Та ну, я думаю, що, по-перше, якийсь достатньо важний хер ще не дав відповідну команду, по-перше. По-друге, ну, дрони є не тільки в росіян, і у нас, і росіяни періодично там намагаються щось штурманути. По-третє, по пірським перехватам такмачка їх. Ну, ми ще коли були в такмачці, командир мені скидував перехвати, отут піри, отут піри. Ну, я дивлюсь, ну як, ну ми кожен день ходимо через це місце, уже или хто-небудь вистрілив у нас, чи ми когось почули, і там нема де сховатися, там зруйнована хата. Ну, тобто вони пиздять, вони докладують своєму начальству, да, товариш полковник, мої орли вже взяли, ми вже там давно, а їх там ще нема. Ну і так все ніже. Солдат, який не хоче йти, каже взводному, ми там, угу. Взводний каже, та вони ще далі пройшли, і все, і далі по цепочці. Тому так от, я думаю, що це сукупність факторів. 5:43. Дощами не пахне. Пахне дронами. Спустя 3 недели после условной даты выхода, прошло 3 недели, было принято решение выходить пешим порядком. И мы вышли через Орехово и сюда. Під час проведення розвідки на одному з маршрутів наша група було виявлено 5 тіл загиблих військовослужбовців Сил оборони України. Кажете, 5 тіл, вивезли 4, наскільки я знаю. Так, вивезли 4. 5 тіл це були на одному маршруті і 3 ще тіла ми знайшли ще на іншому. Тобто взагалі ми під час цієї розвідки, під час розвідки цих маршрутів ми виявили загалом 8 тіл саме наших захисників. Тобто, на жаль, так, із-за складності було евакуйовано лише 4. 2 з них десь орієнтовно 3-4 тижні. А 2 вже півроку, може навіть більше. Угу. Десь так. Тіла знаходились трошки в різних місцях. І саме головне, там одна із таких труднощів полягала в тому, що там була дорога така, перехрестя, і на ньому противник застосовував засідку FPV. 3 тіла якраз знаходились в цьому районі. Тобто групі потрібно було пересекти цю дорогу.
дуже швидко їх завантажити на НРК. І в цьому полягала складність, що в будь-який момент могла прилетіти FPV. Люди часто не розуміють, наскільки важко і чому не забирають тіла з поля бою. В деяких ділянках фронту під час ведення активних бойових дій, повернемось до того, що щоб забрати 200-го, можна зробити ще декілька 200-х. Тобто цей ризик завжди треба брати до уваги. Можливо, тоді можливості забрати цих хлопців просто фізично не було, тому що понесли б ще більші втрати. Судячи з того, там одне тіло було майже муміфіковане, там кістки і залишки форми. Тобто це скільки воно могло пролежати? Та довго. Може півроку, може більше. От. А інші тіла в якому стані були? Один був відносно свіжий, тобто, судячи з усього, він загинув нещодавно. І 2, яких вже почали їсти. Запахи, звісно, це трошки важкувато. Це була, я так розумію, ділянка, куди вже, в принципі, важко взагалі добратися. Машиною туди не заїхати. Там може діяти виключно наземний роботизований комплекс в парі з людиною. Людина сама там впоратись майже неможливо. Це те, що хлопці знайшли і евакуювали ці тіла. Це титанічна справа, це титанічний труд. Це складно, тому що треба тримати і небо, треба тримати логістичні маршрути під контролем. Це штаб, це водії, які їздять в зону бойових дій з неї, оператори НРК, пілоти дронів, групи СПП. Тобто задіяно маса людей. Щоб вивезти 4 тіла, я отак приблизно порахував, десь було задіяно біля 4 десятків людей. Чому взагалі ви прийняли рішення, що ось ці тіла потрібно спробувати принаймні евакуювати, коли там інші не змогли цього зробити? Прийняв рішення, тому що це наші. І це по-перше, а по-друге, у мене брат, рідний мій брат, рік назад він загинув. І, на жаль, він офіційно вважається зниклим безвісті. Його не забрали. Тому для мене це і особисто. Тобто кожен забраний наш з поля бою, для мене це мені болить. Якщо можемо про брата говорити, там якісь деталі, скільки йому було років. Він старший за мене. Загинув в Донецькій області 3 червня. Все, на жаль, його не забрали. Так склалося. Тобто навіть якщо це з інших чужих підрозділів, взагалі нічого не знаєте, що це за боєць, якої бригади? Я бачив по формі, тобто по одягу, що це наші бійці і, звичайно, я їх забираю. Якщо є можливість, тобто реальна можливість забрати, то ми забираємо. Я ж кажу, на жаль, 4, які там ще є, на інших маршрутах, на цьому маршруті, ми, на жаль, не забрали. Переміщуємось у 23-й рік. Відповідно, звідси початок контрнаступу, Мала Токмачка, і тоді теж ваша група заходила сюди працювати. Що відбувалося? Давай відтворимо події 23-го року. Тоді на Токмачці, там, де цей раз ми зачищали місця, там у нас була ПУшка, взагалі. Ми туди приїжджали на хамерах. І вже оттуда ми їхали далі по посадкам, там захоплювали якісь позиції, на закреп там ходили, з МК працювали. Тоді у нас була робота далі Токмачки, ми брали участь в цьому легендарному, анонсованому по телевізору зачем-то контрнаступі. Нас накрывают. Вы видите, куда нас накрывают? Это нас прям. Падай.
4 підера, 4 підера. Воєнний схем виявилось до прийому. Виявилось до прийому. Таке враження, що не будуть виходити. Стоп, тихо, займаємо красний рубеж і замираємо. Спостерігаємо. В районі К7 движется. Ждем МК. Через минуту будет свой борт. Через минуту будет свой борт тут. Все, пацаны, жим узким, пизда русским. Якою тоді ви бачили малу такмачку і взагалі, що можеш розказати про контрнаступ? Це ж у 23-му році, які тоді були задачі, якщо можемо про них говорити? Я думаю, що як трошечки там вийшло, трошечки ми там відкусили, там та 40-ва висота, багато про неї було розмов. Ну, що толку, якщо зараз опять вже. Ну і так, насправді, дуже довго протрималась такмачка, вона досі стоїть по факту, типу, досі вона ще наша. Хоча її розібрали, ну добряче, вона дуже змінилась. І то місце, де ми були, типу, там, де була раніше у нас ПУшка в тій будівлі, там зараз майже немає стін, кімнат, все завалено. Типу, там, де у нас стояли пульти, ми там, командири роти, там, всякі команди віддавали, там тепер туалет, по совмістительству мусорка, тому що наружу ж ніхто не виходить, піхота сидить в підвалах і не відсвічують. На Часов'ярі мене скидом поранило, тягнули мене там пацани 5 кілометрів. Поранило, причому я навіть в плен попав, ну як, я типу переночував в плену. А можеш щось відтворити цю історію? Ну, сидимо, ми ніщо не предвіщає біди. Ми тільки прийшли, ми ще не облаштували навіть типа, на нічліг позицію. Там якісь окопи такі по пояс, така середньої паршивості посадка, оці 3 піхотинця. Починає бігати по полям цей контужений, і в півіхи починають його ганяти. Ми ж типа, сидимо, чекаємо. Прилітає дрон, починає літати над окопами. Я кажу, типу, не ворушіться, ну він десь побачив все-таки, коротше, що там люди є, скинув гранату. Перша вже граната і одному з наших там, коротше, він помер сразу. Другий там чи якоїсь, мені за шиворот залетів якийсь, щось гаряче, коротше, мені залетіло, дрон полетів, я думаю, а воно пече, дай, думаю, посмотрю. Скинув каску, скинув бронік, бабах, типа, все, чувствую, що я в нокдауні, що мені дишати, коротше, тяжело, кричу, я 300, чую по окопу, і я 300, типа, ну там вибух відбувся якраз, коли я скинув бронік. І мені там в затилок влетіло, щелепу поламало, вухо там порвало, і на спині много дирочок. Я ж оклюзіонка, типа, якось мені там піхотинці наклеїли. Я чувствую, що я, ну, від'їжджаю, що я зараз потеряю сознання. Я кажу, а де мій кадик? Він говорить, цитую, ох, їбать. А кадик у мене змістився, у мене вже все, типа, пневмоторакс починається. Я кажу, калі іглою. Взяв іглу, забив так і як свях, типа, дістав цей. Ну, кстати говоря, геть не боляче це. Якщо кому цікаво, декомпресію робити не боляче. Зробив мені декомпресію, я задишав, типа, все, він побіг взяти когось, щоб типа, мене витягнути туди в посадку, опять почали крити, і він не забіг уже. Ну, у мене лишилась рація, і все, я з голим торсом, коротше, лежу, притворяюсь мертвим. Я розвернувся так порваним ухом типа, вверх, і лежу, дрон літає, типа, скидує гранати вокруг окопа, а я лежу, притворяюсь мертвим. Чую, хтось іде. І думаю, що з якоїсь не той сторони йде. Голову піднімаю, на мене 2 автомата дивляться, ну все, думаю, типа, приплив. Росіяни типа, побачили, видать, що я все-таки не вмер, прийшли мене забирати. Затягли мене вони в якісь Вони нору. спеціально відправили групу за вами? Затягли мене в якусь нору. Щось він там почав, старшої групи, там 3 було. Старший якийсь такий в потертій снарягі, він потім в полон потрапив. Щось він мені почав спочатку втирати там ваші новості, там пиздят, все. Я кажу, братан, давай перейдем к части, где ты башку мне сносишь, потому что новости
для того и есть, типа, не надо мне политинформацию, давай, затылок ёбнул и все. Не, мы тебя вытащим, мы тебя там, у нас в бліндажі є доктор, он тебя подлечит, типа, ну вони хотіли десь мене, короче, далі забрати. Ну я думав, ну ладно, у мене пневмоторакс, типа, ну все равно я до утра не доживу, типа, хер з ним, ложимося спати. А вранці я прокидаюсь від того, що мене кличуть. Я по сторонам дивлюсь, цей тип спить, старшої групи, двоє других куди-то делись, куди-то не ушли. Бужу його так і руку через нього перетягую, щоб там біля стіни автомат, типу, щоб якщо він потягнеться, руку протягую, кажу, бужу його, тепер ти в плену. Взагалі очікували, що, ну, типу, що вас витягнуть, що ви Я вийти? думав, я все вже, ну, я йому скажу, давай, ну, в затылок бахни и все, типа, я все равно до утра не доживу. Че ти страдаєш хернею, братан? Говорю, ні, ми тебе подлечимо. Він навіть мені дав парацетамол і давав сигарети. Ну, мої, правда, з моєго рюкзака, але давав. Це дуже великий факт, що мене забрали, типа, тому що якби цей тип не заснув, він би їх почув, що вони йдуть по окопу, ще й кличуть мене, він би почав по них стріляти, вони б зупинились, теж почали б стріляти, і опять прилетіли б дрони, опять почалось бы СПГ, там СПГ по нам ложив міномет, АГС і дрони со скидом. Ну, там нормальних ми пізділей хапнули. І в принципі, то, що вони ще й зі мною вискочили, я швидко не йшов, я просто тримався там за корову. І корова теж красавчик, каже, так, ну типа, якщо ти не встанеш, то піздець. Я, ну, блядь, логично, понял. Я поспал как раз, типа, силы набрался. І все, за корову то держався, до наступної посадки дійшов, ну там, правда, я вже льох, я зрозумів, що я прийшов. Ну там вже все були пацани, там і трошки кращий був рельєф, не так по нам сипали, поклали мене на ноші, цей пленний активно нес і дуже активно, ну, було видно сильно по його поведінці, що він не перший год замужем. Він чує FPV, він не путає там Mavic і FPV, він знає, що робити, коли FPV, тип на опиті. Не знаю про його подальшу долю, але він мене активно нес. Ось минуло стільки років, і ви знов повернулися в цю саму точку. Думали взагалі щось, будете ще по малій токмачці, власне, ходити? Я не думав, що нам доведеться зачищати типу, приміщення, там, де у нас була взагалі, ну, пункт управління ротою, і, типу, і не один, там техніка стояла, все, а тепер цього разу ми приїхали, і ті будівлі, по яких ми там ходили, якийсь стул там взяти, щоб притащити до комп'ютера, щось таке, а тепер ми ходили там, зачищали ті будівлі. Що взагалі вас найбільше вразило під час другого повернення в малу токмачку? Вразило мене те, як ми заїхали, на самом деле. Типу, ну, вони не думали, що типу, по білій ночі, без дождя, без нічого буде їхати два козака. І вони типу, не встигли вчасно зреагувати, що, типу, і пощастило ще. Ну, як тільки там когось бачать, що піхота те саме казала ще, коли ми заїжджали, якщо вас спалять, вас вже не відпустять, пацани. Я вважаю, вихід був успішний. Нам пощастило по токмачці, що ніхто не затрьохсотився за всі ці 40 з гаком днів, тому що евакуація, ну, типу, евакуації б не було. Або нести 10 кілометрів його на собі, що типу, таке собі задоволення, навіть при налічі волокуш. За населені пункти, що потім з ними, я стараюсь не думати, щоб типу, опять не розстраюватися. Стільки роботи, і потім типу, через місяць узнаєш, що все, там уже типу, підерський якийсь ВОП тепер, або вони просунулись кудись. Типу, тому я не думаю про минулі місії, я думаю про майбутнє. Раз, два. Перевірка зв'язку. Як приймаєш, розбираєш. Принимаю хорошо, Карл, пока не украл, разбираю. у Клары каралы. Типа все? Лара, у Карла, украла, а я, Саундчек це моя самая закончен? любимая скороговорка. Саундчек закончен, можно Так, что-то так, делать? можно. Окей. Так, low ready? Зараз трошки розімнимося, вспомним. Сейчас скидываемся по команде, выбираем свою мишень, працюем с УСМ. Снимаем с предохранителя, клацаем спусковой крючок, все как по-настоящему.
Скинулись, бам-бам, 2 раза выстрелили. Оп! На исходную. Разбираем сразу сектора, идем. Полтава 2! Товарищи корреспонденты, вы как к говядине относитесь вообще? Охуенно. Ти типа думав, що ти скинув МГшку, набереш дідіху і такий, ну Ні, все. я з дідікою Без йду. дідіхи. Ну, значить, я не беру це шарпотрай. Сочки з перчиками взяв. Любиш чилі? Острий чес. Так розкажи, що ти тут заварюєш? Як Габу со смолою пуера. Це ти робив і ще там, коли цивільним був. Та я чай п'ю вже не на году 3. В тебе є твій набор походний? Чи ти тільки це ж дома? він. А, це походний? Ти не похожий на походний. А, Ні, похожий. Покажи а, нам ти прям це камеру. ти з собою потім будеш Нижче. брати? Він на заходи десь нам, да, все правильно. Реально? Я купив спеціальний чай на виход. У нас просто на прошлому виході, ну, типа, її не було, я не взяв її з собою. А на цей виход взяв. Вже підготувався краще, Конечно. Ну, типа, ми підготовились на цей раз. В прошлый раз була така розсипуха в ЗСУ, поэтому варили чефір. Як тобі чайок? Во. На виход готов? Звичайно. На всі 100. Чефір був лучше. Чефір. Чефір огонь. Зараз відбувається брифінг перед виїздом на зачистку слеш засаду слеш пошукові дії в одному з названих населених пунктів. І так, господа, до 4-ї, до 3-ї години ми думали, що ми підемо сюди і далі будемо робити те, що ми вже з вами обговорювали. Задача помінялась, населений пункт помінявся. Тепер нас викидають десь тут. Ми робимо сілс. Якщо нічого нас не стріляє, ніхто по нас не літає, ми піднімаємося по цій посадці. Значить, нам треба тактикульно, слушая дрони, зачистити все село, залінкапитися, посидіти день-два в засідки. І тоді ми заводимо або піхоту, або нам просто кажуть, як минулого разу, забийте хуй, і ми просто повертаємося тим самим маршрутом. По регламенту у нас, як ми вирішили, у нас 2 300 ми ще можемо продовжувати. Якщо у нас більше 2 300, у нас аборт місії і ми вйобуємо обратно. Сода, ты назначаешься этим ДНК-носцем, в случае, если зажмурит конкретно меня, отрезаешь кусочек и съебываете. Вас я буду... Какой кусочек ты хочешь, чтобы я? Какой тебе больше нравится? Можешь член, типа. Як давно кажу ти в цьому бізнесі? Хто, я? Да. Право. Типу, я. По медичке ты что? Сподіваюся, я нічого не забув. Все, начався. Скільки важить приблизно? Ну, він ще не допакований. Кілограм, мабуть, 25 набереться. На 450 патронів менше, ну там буквально по 5 магазинів ми беремо, а там решту доб'ємося. Хорошо. Балаклаву!